Розвиток Івано-Франківська на наступні 10 років, або як згодом виглядатиме наше місто. До цього процесу чиновники вирішили долучити підприємців та громадськість. На сьогодні стратегія розбудови обласного центру перебуває на етапі розробки перших трьох розділів. Координатори проєкту вже організували засідання 12 робочих груп та обіцяють показати свої напрацювання вже цього місяця. Що важливо в нашій стратегії? Стратегія наша передбачає не тільки створення стратегії разом з громадськістю, бізнесом та культурними осередками, аналітичними центрами, а також реалізації її. Передбачається, що не тільки міська рада буде мати якісь обов'язки і реалізовувати її, а також і бізнес, і громадськість, які будуть долучені так само до заходів, які будуть напрацьовані щодо реалізації стратегії у майбутньому.